Учениця 6 Б-класу Гонсала Шмігль Лаура та учень 7 Б-класу Пішенко Олександр. Наша встреча произошла 20 лет спустя, мы решили сделать небольшую
спасибо. Небольшую импровизацию по поводу 20 лет спустя одного небезызвестного романа «Дюма». Кстати, этот роман начинался примерно так. В одном из покоев уже знакомого нам кардинальского дворца за столом с позолоченными углами, заваленными бумагами и книгами, сидел мужчина, подперев обеими руками голову. Не-не-не-не-не, наши 20 лет спустя начинаются совсем по-другому. Никаких позолоченных покоев, покой нам только снится, и углы все больше были какие-то пятые, но книги, в принципе, тоже только жалобы и предложения. Да, раньше в нашей жизни была миллиметровка, калькулятор МК-61, комплексный обед, а теперь флипчарт, макбук и кофе-брейк. А еще не осталось почти ничего натурального, кроме чисел. Более того, оказалось, что определенными в жизни бывают только интегралы, а вот тупыми не только углы. Ну вы знаете, а линейные модели, все линейные одинаковые, а все нелинейные и линейные по-своему. Именно поэтому, когда мы договариваемся пересечься, нам совсем не параллельно. Да, у нас много замечательных качеств. Если выпускник ФМГ захочет сорвать ягодку с дерева, его не оторвать, пока не будет собрано норма 4 ящика. Выпускники ФМГ двигаются по оптимальной траектории. Лисы, предыдущие зайцы. И используют инерцию торможения автобуса, чтобы встать с кресла. Киану Ривз использовал в «Матрице» нашу секретную технику уклонения от летающих мелков. Кстати, с приходом Валентины Михайловны на должность директора этому искусству было бы неплохо учиться интернет и другим учителям. Ни в коем случае. Тогда они смогут уклоняться даже от исполнения своих функциональных обязанностей. Вы думаете, мы носим бороды в погоне за новыми модными трендами? Отнюдь, Петр Яковлевич практически с рождения сделал это классикой. Никогда не переживают, что муж вернется поздно. Всегда есть поиск с возвратом. Конечно, если муж не использует сортировку пузырьком. Зводом, ну там, короче, еще жодный выпускник ФМГ не лається грубою залізькою говіркою, але як страшно в його устах звучать слова кирпогнет, юрисвіт і спиногриз. Кстати, знания физики и математики сильно помогают нам по жизни. Мы, в отличие от других родителей, очень хорошо помогаем своим детям решать домашку по физике и математике. Ну, не знаю. Мне кажется, что все-таки больше, чем двух людям помогла, все-таки пригодились навыки решения квадратных уравнений по мутрём. Но, тем не менее, благодаря урокам информатики 90% завели огород и веселую ферму на Фейсбуке. Да, можно отметить, что в нашем выпуске учителя выполнили свою работу на отлично. Никто не стал сильными убийцами народных депутатов. Супер! Ми ще, правда, провтикали одного держсекретаря днями, хто не знає. Пан Малашкін тепер заступник міністра з регіонального розвитку. Ну, мабуть, готувалися до зустрічі з випускниками. Ще не чужирок. Так не правда. Все равно было здорово. Вспомните хотя бы нашу столовую. Тирамису, профитроли, чизкейк никогда не сравнялся со вкусом булочки с сахаром и чая цвета осени в граненом стакане. Да, была на сегодняшнем как прогулка по сравнению с магоскопами и канафлазмом. Что тут скажешь? Несмотря на толпы детей, заработанные миллионы, должности директоров, многие выпускники по-прежнему считают высшим достижением в жизни персональную кличку от Михаила Петровича. Он говорит, что 20 лет никто не может зайти в радиорубку, потому что Юрий Яковлевич придерживается политики без мукомела, ключи не дают. Дюма, между прочим, именно на этом и заканчивает свой роман. Мадлен, сказал Гасконец, отвите мне комнату в билетаже. Как-никак, я теперь капитан мушкетеров. Но сохраните за мной все же комнатку наверху. Никогда не знаешь, что может случиться в жизни. Но наш роман на этом не заканчивается. Застучат еще из рубки барабаны, забудит бас и забудит сердце или это изделие. Но сердце, ладно, главное, чтобы не уши.
что было в пределах погрешности, пусть останется в пределах погрешности. А мы, пользуясь случаем, хотим передать привет случаям, которыми не воспользовались. Нам не так печально без вас, потому что главный случай с нами все-таки случился. Ну какой же это случай? Это судьба, счастливая судьба учиться здесь с вами. Чистая правда. Нам остается лишь разделить нашу правоту на ноль, чтобы оказаться бесконечно правыми. Наша любовь к тебе не имеет предела, произвольная и не выражается через элементарные функции. Спасибо вам! Плюс мы решили написать дополнительно еще и песню. Здравствуй, школа, как живешь? Ничего отца прождешь? Не узнала, так и брызг не вела. Без странички твоих лет поражений и побед, нас давно с тех пор течет вода. Все деревья подросли, и друзья давно ушли, как грустно это лишь на первый взгляд. Просто свистни только тут, летят и берегут, будет все как 20 лет назад. Что имели, сберегли, что хотели, то нашли, но не время нам еще на покой. Нашим детям не понять, как смогли отец и мать через столько лет остаться с собой. Ответ наш очень прост, ответа не вопрос, сумела нас научить. Если все сошли с ума, теряйся, жизнь одна, делай шаг и продолжай смехи. Разбежимся по домам, загоримся тут и там, не проглотит песню суета, сует. И куда бы ни пришли, на вершине навели, наше сердце будет звать тебе привет. И куда бы ни пришли, решение на мире, наше сердце будет звать тебе привет. Это мы официально часть закончили. В смысле, наши. Мы хотим от всех выпускников 97-го года, и тех, которые здесь, и тех, которые далеко, за морями, за океанами, хотим подарить школе небольшой подарок, который мы долго думали, какой бы подарок можно было бы подарить школе, но чтобы это было что-то такое совершенно не связанное ни с физикой, ни с математикой, ни с техникой, поэтому мы выбрали неожиданный подарок. Мы вам дарим, мы дарим школе спорткомплекс. Примерно с такими словами. Люба, 17-та школа. Я за розуму не завада. Добро повинно бути з кулаками. Вклоняємося тобі на шляху. З любов'ю, випускники 97-го року. Держите вы нас все эти 20 лет. Спасибо вам огромное. Валентина Михайловна, фотографию покажите, сертификат покажите. О, вот это дело, качалка появилась. Отлично. Что вы дети перестройки. И когда вы пришли в школу, это был 87-й год, да? Вот, 87-й. Право выбора, свобода слова, перестройка. Это были слова, которые входили в вас постоянно, на каждом углу. И вот я хотела сказать о праве выбора. Юрий Яковлевич, хочу его процитировать, всегда говорил, да,
ученик имеет право на своего учителя. То есть, пожалуйста, иди выбирай, у кого хочешь, у кого учись. Вот. Но с другой стороны, он сказал, ну а каждый учитель имеет право на своего ученика. Я хочу иметь своего ученика. И поэтому он, наверное, так постарался, чтобы открыть школу, гимназию. Нет? Уже кроме вас никто не помнит. Так вот, дорогие мои, а я хочу вам сказать, что если кто-то из вас помнит книжник Валентина Васильевна, мы, наши телефонные разговоры начинаются с того, что она говорит: Надя, а ты знаешь, какое счастье было нам, было у нас учить вот этих детей. Какое счастье, что мы к ним прикоснулись. И если ты их увидишь сегодня, скажи им большое-большое спасибо, учительское спасибо, что вы были в нашей жизни. Спасибо. Я хочу сказать два слова. Розумієте, це клас, в якому навчалася моя дочка. І це клас, який я почала мучити математику з 3 класу. Розумієте, ми з вами працювали в екологічному інституті, і я вчила математику. Це клас, з яким мене пов'язані дуже гарні спогади. Я скажу більше, це моє педагогічне щастя. Я пам'ятаю наші екскурсії, я пам'ятаю наші поїздки, я пам'ятаю наш піонерський табір, наші походи в басейн. Ви розумієте, я пам'ятаю ваш подарунок, який виховали пісовці у фізики. Я пам'ятаю, як наш учень Чистяков забезпечив матеріалом до екзамена з фізики всіх забезпечив і дуже гарно здавали. Але професор бив ні на пугу. Юрій Яркич розкусив там ці, там що там було, хто моданий і хто там як диктофоновий забезпечений. І я пам'ятаю, як я Юрій Яркича мовляла поставити хоча б 3, я кажу, він же забезпечив, він таку роботу виконав, він ту фізику вивчив на пам'ять. Тобто, розумієте, в мене дуже багато гарних вражень. Я хочу сказати, що я дуже рада, що ви спілкуєтесь, я дуже рада, що ви дружите. От сидить Світлана, це хресна мама мого внука. І ви розумієте, я хочу сказати, що кожен раз, коли ми зустрічаємося з Валентиною Михайловною, у нас змінні підради по класу. Наташа мені розказує про ваших дітей, я дивлюсь ваші фотки. Розумієте, мені настільки приємно, і кожен раз з Валентиною Михайловною ми пригадуємо, у нас дуже приємні спогади, я вам дуже дякую за це. І хай вам щастить. І бажаю вам всього самого кращого, тому що, ви розумієте, життя таке прикре і швидкоплинне. І сьогодні ось мені Наталя Васильівна сказала, в цьому році 40 років, як я закінчила школу, ви розумієте? Я аж злякалася, ви розумієте? Я дуже спішу вам це сказати, я вас люблю досі. Та частина мого серця, яка була з вами, вона з вами і сьогодні, незважаючи на те, бачимося ви з вами чи ні, я вас люблю. І користуючись нагодою, я дуже хочу подякувати колектив фізико-математичної гімназії за ті роки педагогічного щастя, які тут ми провели, за їх дружбу, за їх підтримку, за їх допомогу і взагалі за їх гарячі, щирі серця. Я вас дуже дякую. Будьте здорові, живіть довго, будьте успішні і отримуйте таке задоволення, просто не купайтеся в морі цього щастя. Кожен день. Я вам дякую. Пока ребята здесь стоят на сцене, сейчас я уже нажала не ту кнопку, если вот оно исчезнет, то что косолап там. Я пользуюсь просто, да, техника в руках дурака страшная сила. Я просто пользуюсь тем, что ребята стоят здесь, хочу прочитать еще одно послание от их одноклассников, от Славика Акермана, который, в принципе, письмо его о Михаиле Петровиче, для Михаила Петровича. В общем, если кратко, Михаил Петрович – мой большой друг и товарищ. Да, именно так, в прямом смысле этого слова. Несмотря на разницу в возрасте, разумеется, он внес большой вклад в становление меня как специалиста, личности и человека. Это сложно отрицать. Но Славик, на секундочку, профессор одного из американских университетов, который получил государственный грант на 500 тысяч долларов, да, на провадження своїх інновацій.
Поэтому вот на секундочку. А я всегда завидовал, дальше читаю, это имени выпускника, я всегда завидовал его героической тяге к труду и его любви к процессу созидания. Именно к процессу, а не к результату. Я мечтаю также любить свое дело, свою работу, как он. Но мне это не дано, я тоже трудоголик. Наработаю на результат, без особой любви к самому процессу работы. Вообще я не помню, чтобы после школы я получал сильное удовольствие от процесса работы. Удовольствие приносит результаты и дальнейший опыт. А любить именно трудовой процесс, это, наверное, прекрасно. И это то, что свойственно Михаилу Петровичу и всем учителям 17-го. Привет огромный. И поверьте, что нет ничего ценнее, чем ваши слова благодарности и ваша память. Спасибо вам огромное. И щоб мати несправедливо, сьогодні дуже непростий день для всіх, але насправді він, як і кожен день, тому що теж не дуже просто. Насправді сьогодні, якщо я не помиляюся, день народження Вячеслава Андрійовича Ясинського. Це людина, яка відіграла в нашому житті величезну роль. Я не хочу спекулювати власну думку і власний досвід як універсальний. Скажу лише про себе, що якщо б ця людина не так склалася в моєму житті, що я провчився 3 роки тут, потім з певних обставин покинув цю школу, і якщо б не він, не повернув мене фактично силоміць, фактично з однієї з міських олімпіад, з математики, до якої не готувався, він просто зателефонував моїм батькам і сказав, він має навчатися тільки у нас. Тоді він перше змінив моє життя, друге він змінив моє життя, коли на одному з перших уроків він продемонстрував одну з задач, сказав, я поставлю 5-ку, хто її розв'яже. Розв'язати її ніхто не зміг. А потім він розказав, ну та й що, я сам розв'язував її майже 3 місяці. Я малював її на коробці з сірників, ходив на футбол, до лазні чи до ресторану, я її розв'язував. Її неможливо розв'язати без додаткових побудов, які насправді є дуже простими. Не потрібна тригонометрія, вам не потрібні складні формули, вона розв'язується звичайним примальовуванням додаткового кута. І від того часу ця задача, вона переслідує мене в багатьох моментах життя, коли треба виконувати важкі щоденні клінічні задачі, я згадую ту коробочку з сірником, і коли я не можу зробити щось просто так, я домальовую собі той бут, дивлюся під іншим кутом зору, і якось воно виходить, якось вирішується. Тому я розумію, що, на жаль, вже рік, як немає поруч з нами Вячеслава Андрійовича, але це ті люди, які вони не йдуть насправді, тому що вони лишаються в серці в кожного з нас, вони не можуть, і людина залишається живою до тих пір, поки зберігається пам'ять про нього. Я думаю, що кожен погодиться зі мною, з моїх однокласників, що такі люди, вони житимуть вічно, і навіть я впевнений, що в наших дітях і в наших онуках. Я б з задоволенням потиснув йому руку чи обійняти, але я можу тільки попросити згадати його тишу. Думаю, що це буде легко. Дякую. Взагалі життя триває. Всім дякую. Будемо аплодисменти, але... Очень тяжело различить. Ира, вы сейчас тут вот сложите, где мой, где мой. А я вам пытаюсь, я как бы там с трудом. Говорят, что они ездили, когда расходились, по разным кабинетам. Более того, сюда пришли те, кто 17 лет не заканчивал здесь училище. Я искренне рада, неимоверно просто. Ребята, Наталья Владимировна со своими корреспондентами будет рада вас видеть, но вы не знаете, как на самом деле, на самом деле, наша жизнь продолжается. На самом деле, задачу мы сформулировали правильно, но вот в отличие от того, что говорил Витя шикарно, говорил, нам решать ее не надо, а зачем разделять? Они были интегрированы с самого начала, неразделимые, никто особенно их не делил, ну, по крайней мере, я не делил уж точно, и они, по-моему, тем более. Поэтому, ребята, спасибо, что вы есть, спасибо, что вы нас помните, шикарно вы
все сделали и сказали, вообще, в общем, это наша профессия, наверное, потому и избранная все, потому что есть такие моменты. Спасибо. Після такого бурхливого, глибокого виступу випускників 20 років спустя, є ще й випускники 15 років. Ми дуже хотіли б вас бачити на сцені і класних керівників «Голос» Юлію Петрівну, Килимник Леоніда Яковича, Вернигова Василя Васильовича. Вам слово. Друзья мои, после такого феєричного просто виступу навіть не знаю, як все буде світитися бледно, конечно, но я постараюсь сказать, конечно, конечно, я только хочу об этом сказать, что, наверное, я выражу чувства каждого из здесь стоящих, здесь присутствующих. Это то, что нас переполняет, это просто безграничная благодарность вам за ваш труд, за ваше здоровье, за ваше недоспа, не ночи, за ваше просто безмежне серце и ту вашу доброту, якою ви нас навчили, напевно. Це перше. І друге, напевно, гордість. Гордість за те, що ми причетні до цієї великої сім'ї, за те, що кожен раз, коли ми переступаємо поріг нашої школи, ми відчуваємо, ми не приходимо в якесь там чуже місце, ми приходимо завжди додому. І це теж ваша заслуга. Ми дуже вам за це вдячні. Меня зовут Сергей Захаренков. Это действительно так. Я думаю, всех тут переполняют очень радостные и светлые воспоминания, которые всех нас связывают с годами, которые мы провели в гимназии. Я хотел бы сегодня сказать о примерах, но примерах не арифметических, а личных, которые мы видели перед собой во время учебы. Мы за 15 лет многие из нас стали родителями. И я могу как родитель с уверенностью сказать, что именно личный пример воспитывает гораздо сильнее, чем множество слов сказанных. И мы во время нашей учебы мы видели множество таких примеров. Наши педагоги, вы своим трудом показывали нам примеры честности и порядочности, примеры самоотверженного труда и бескорыстия, примеры профессионализма и глубокого знания своих предметов. И именно эти примеры, которые были перед глазами, они воспитывали нас как личности, помогали нам становиться людьми. Я говорю огромное спасибо всем вам. Пусть Бог хранит ваших семьи, пусть все у вас будет очень хорошо. Спасибо. Я прийшла в 17-ту школу в 5-му класі, і для мене цей момент став дійсно переломним. Тому що 17-та школа змінила моє життя, дійсно змінила життя. Вибачте, я не думала, що так важко казати, я думала, що в мене буде комусь гордо виступати, але так і є. Я кожен розуміє, що це не школа, це не стіни, це ті люди, які тут працюють, це ці викладачі, класний керівник наш Леонід Якович. Ну, взагалі, мене дійсно переповнюють життя. Ця школа навчила нас боротися, ця школа показала, що границь для нас немає. На даний момент немає такої задачі в мене в роботі, яку я не можу вирішити. Нас навчили дивитися дійсно з різних боків. Це, я повторюю те, що казали переді мною, тобто чудові слова сказали, що 20 років, 25 років. Я лише додам, можливо, кілька слів. Глибокий уклін вам, викладачі. Я бажаю щиро вам довгих років праці, здоров'я, наснаги. І бажаю, що якомога довше ви наступні покоління навчали тому, чому ви навчали нас. Дякую.
Спасибі, Наталочка. Спасибі, Анечка. До речі, це міс гімназія 2002 рік. Полічекайте. Шановні колеги, шановні випускники, дуже приємно нам, класним керівникам, сьогодні бачити вас в стінах нашої гімназії. Ми вам дуже вдячні, що ви відбулися як люди. Тому що, знаєте, як кажуть, яка людина? Людина, якщо зробила добрі справи, кажуть про неї, що це хороша людина. Про вчителів так кажуть, але ще кажуть, що хороший вчитель – це той, який виховав гарних дітей, дав хороші знання. Так ось сьогодні ми можемо з гордістю сказати, що ми відбулися як учителі, склалися як учителі. Чому? Тому що у нас прекрасні випускники. Я дивлюся, садков Вадим стоїть, нещодавно ми з ним в транспорті зустрілися, хірург Пироговської лікарні. Ми розмовляємо, підходить кондуктор. Він отримав квіточок, але побачив, що вона передала йому здачі, віддає. Вона каже, і такі ж бувають люди. А він каже, фізико-математичні гімназії бувають. Ось мій класний керівник. Ви знаєте, заради таких моментів варто жити. Спасибі вам всім. Бажаю вам міцного здоров'я і гідного життя. Бо ми всі варті цього. Я, класний керівник, хочу сказати за свій клас, що з моїм класом пов'язано дуже багато. По-перше, це мій перший клас в цій школі. Я дійсно первенця такого маю. Але хочу сказати вам, що дуже багато особистих сторін зв'язалось з цим класом. Тому що не тільки те, що ми здружилися, а те, що Вадима Зальшевського висить годинник у мене в кабінеті 25 років. Буде скоро це саме биття. Тому що він 15 ось ми святкуємо, а він каже, буде аж до 25 років, буде ще там буде висіти, будемо святкувати. Безумовно, Віталіка, знаю, що дуже достатньо теплі стосунки, тому що татусь, який був керівником паспортного столу, робив і допомагав все, що тільки міг. На жаль, покійний, але дуже порядна, дуже добра людина була. Сергій Захаренков, який достатньо багато в класі приймав участі і сьогодні вже приводить старшенького синочка до нас, до школи. Славик, який привів так само свою дитинку, Сергій і Максим, який хоч і після 9 класу пішов з нашої школи, але так само прийшов у гості. Я хочу вам сказати, що в цьому класі у мене два кума. Два кума, і так сталося, що навіть не очікувала, що цей клас забирав Соломію з пологового будинку. І 15 років це є ось ріст нашого класу «Соломія, піднімись». 15 років. 15 років. Ви маленько винесли з пологового будинку, ось товариш, у нас такий виріш, виріс від Каденка. Дякую вам за це. Дякую вам за те, що є, крім того, що два куми є, є гарні друзі. Є завжди люди, до яких можна звернутися. Спасибі. Я ще хочу сказати, що зв'язки ми не втрачаємо, тому що, до речі, і з Б-класу теж випускники привели сьогодні своїх дітей в школу. Ось Леночка колись, пам'ятаєте її? Її Тимурчик зараз вчиться в першому класі. А ось Вітя Шеліховський, його дочка Катеринка теж вчиться в нашій школі. І коли я його розшукував, вчителька сказала, краще дівчинки в класі немає, а батьки той мови теж. Так що спасибі вам, що естафета передається покоління в покоління. Вадим мені вже сказав, завірив, що і його дитина буде вчитися, і Ластарняк Сережа пообіцяв. Так що спасибі вам, низький уклін, що ви є. Дякую. Велика ймовірність, що вона не пройде іспит, але все ж таки ми вирішили спробувати, і зараз вона тут вчиться. І це дуже дякую за дав назву з А-класу, який чоловік. У мене в класі моя донька не єдина дочка випускників 17-ї школи. Там багато таких. Це показник того, що дійсно ми довіряємо школі. Ніяких альтернатив більше не розглядає. Дякую. Я скажу за то, що сьогодні спасибо, тому що це була сім'я моя.
всегда и до сих пор остается, да, я провела ребенка из семьи в семью. Я знаю, что здесь будут заботиться не хуже меня, а лучше, частично лучше. Я знаю, что здесь не учат шаблонкой. Это единственное место, где нет никаких шаблонов. Здесь дают развиваться человеку так, как он хочет, поддержат его во всем. И, наверное, это мне тоже очень сильно помогло в жизни. Выбрать свою дорогу и еще. Меня эта школа научила любить учиться. Я до сих пор очень люблю учиться, у меня информационный голод. И именно отсюда я это вынесла. Спасибо большое.